9 січня 2018 року, у День пам'яті святого архідиакона та первомученика Стефана, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Пантелеймонівському жіночому монастирі міста Києва – Феофанії. Сьогодні також відбувається пам'ять преподобного Воніфатія Київського, подвижника Пантелеймонівського монастиря, який жив у 1785-1871 роках. Він відрізнявся подвижницьким життям, благодійництвом, прозорливістю та доклав багато зусиль для облаштування монастиря. 20 лютого 2011 року з нагоди причислення до лику святих преподобного Воніфатія Київського відбулись урочистості, які очолив блаженніший митрополит Володимир. Його блаженству співслужив архієпископ Яготинський Серафим та духовенство обителі. Наприкінці богослужіння предстоятель звершив короткий молебень преподобному Воніфатію Київському, після якого привітав насельниць, парафіян та паломників обителі зі святом і благословив усіх.